Учасників судового процесу, погрози, тиск на свідків, перешкоджання нею встановленої істини у справі. Адвокати та представники підсудної вибрали шлях не юридичного, а політичного захисту у судовій залі. Замість того, щоб сконцентрувати свої зусилля по суті звинувачення та навести головуючими у справі свою позицію, вони постійно зловживали своїми правами. Намагались перетворити судовий процес у політичне ток-шоу. Підсудна та її захист протягом цього судового процесу намагались різноманітними, у тому числі непередбаченими чинним законодавством способами, зірвати розгляд кримінальної справи. Для цього використовувались різні способи, як то заявлення безпідставних відводів, необґрунтованих багаточисельних клопотань, скеровані дії підсудних у залі суду народних депутатів України, спрямовані на унеможливлення судового розгляду даної справи. Однак, незважаючи на вказані дії захисту, судом вжито всіх необхідних передбачених чинним законодавством заходів щодо проведення судового розгляду відповідності до вимог кримінального процесуального законодавства. Підсумком тих подій, які, як ми всі були свідками, розгорталися як в залі суду, так і за його межами під час розгляду справи, може бути лише те, що дана поведінка підсудної та її захисники може бути розцінена обвинуваченням лише як спосіб уникнення кримінальної відповідальності за вчинений злочин. Тобто, якщо особа, вважаючи себе невинуватою, використовує у судовому засіданні непередбачені чинним законодавством засоби для свого захисту, вона або може не розуміти встановленого порядку судового розгляду кримінальної справи, або може вчинювати такі дії умисно та цілеспрямовано, оскільки розуміє помилу та беззаперечність доказів її вини. Навряд чи підсудна та її захист не розуміли суті обвинувачення та порядок розгляду справи суду. Фактично захист Тимошенко здійснюється дуже якісно та фахово. Як повідомляв у засобах масової інформації, один з її колишніх захисників працює цілий юридичний штаб. Абсолютна більшість підсудних в Україні не мають можливості користуватись захистом такого рівня, який має судова Тимошенко. Є досить кваліфікована команда фахівців як у судовому засіданні, так і поза ним. Тому мало ймовірно, що підсудна не розуміла тих юридичних тонкощів вказаного судового процесу. Тож, з огляду на викладене, її заяви щодо порушення права на захист та порядку судового провадження у справі не є щирими. Тому вказано поведінку підсудної захисників, вона обвинувачення розцінює виключно як спосіб відповідальності за вчинений злочин. Останні заяви про погіршення стану здоров'я підсудної та демонстративні відмови від лікарів, підкреслюємо, відмова не від лікарів установи СІЗО, відмова від висококваліфікованих досвідчених спеціалістів Міністерства охорони здоров'я України свідчить про намагання створити суспільну думку та думку міжнародної спільноти кинути тінь на суд та звинуватити його в порушенні права на медичну допомогу. Ми вважаємо, що суд надасть належну оцінку наведеним фактам у вироку. Високий суд. Характеризуючи особу підсудності, зазначити, що Тимошенко у 2005 році була притягнута до кримінальної відповідальності на території Російської Федерації за вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 33, частиною 2 статті 291 Кримінального кодексу Росії, тобто організація давання хабара вчинена повторно, що відповідає частині 3 статті 27, частині 2 статті 369 Кримінального кодексу України. Підсудна Тимошенко є головою політичної партії Всеукраїнський Рух. Да, я сподіваюся, що ви почуєте. Ще раз, останній раз ми продовжуємо. У випадку, якщо присутні продовжать порушувати порядок і те, що в залі судового засідання, суд видаліть всіх порушників залу судового засідання до завершеного судового розгляду. Шановні присутні, прошу дотримуватись порядку в залі судового засідання. Пане Кожем'як. Я вас прошу також дотримувати порядку в залі судового засідання. Ви дуже голосно розмовляєте протягом всього даного судового засідання. Будь ласка, не вступаєте в суперечку. Я сподіваюся, що
честь офіцера для вас, дійсно, вагома. Абсолютно. Продовжуйте, будь ласка, відповідні дії, як офіцер. Продовжуйте. Неповнолітніх дітей на вихованні немає. Раніше не судима, на обліку у лікарів, нарколога та психіатра не перебуває. Обставини, що пом'якшують або обтяжують покарання Тимошенко, не встановлено. Вчинений підсудною злочин відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України відноситься до категорії тяжких. Підстав для застосування положень статей 69 та 75 Кримінального кодексу України не встановлено. Ваша честь, за результатами судового розгляду цієї кримінальної справи просимо суд визнати Тимошенко Юлію Володимирівну винною вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, з урахуванням суспільної небезпечності та ступеню тяжкості вчиненого злочину особи підсудної, просимо призначити покарання Тимошенко Юлії Володимирівни за частиною 3 статті 365 7 років позбавлення волі права обіймати посади в органах державної влади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських обов'язків на 3 роки. Позов цивільного позивача Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» про стягнення матеріальної шкоди задовільнити у повному обсязі. Стягнути на борщ НАК «Нафтогаз України» з підсудної Тимошенко Юлії Володимирівни завдані на її збитки в розмірі 1 мільярд 516 мільйонів 364 гривні 94 копійки. Також просимо стягнути з Тимошенко судові витрати у розмірі 10 тисяч 434 гривень. Запобіжний захід взяття під варту залишити без змін до набрання вироку законної сили. Сподіваємося, що вирок суду буде законним та справедливим і стане не тільки суворим уроком для підсудних, але й передосторогою для тих, хто порушує закон у надії на безпеку.